Ура! Смугастий фокуси привіз! А я теж знаю фокус. Увага! Фокус-фокус, труляля! Фокус-фокус, труляля! Михасю, а тепер твоя черга. Класний фокус, Михасю! Михасю потрібен інший фокус. Ура, фокуси! Заходьте! От, це вони фокуси показують. Фокуси, фокуси, фокуси! Один фокус знаю. Це що? Я тепер теж фокусник? Тепер увага! Цвях програми! Фокус-фокус, труляля! Фокус-фокус, труляля!
смугастий зубастий. Thank you.
і більше не губися. Ех, пропадає номер. О, може тебе попиляти? Ha!
такими робляться. І в мене такий ніс буде. Ох, щось я ніби наліталася. Чого ти наліталася я вже? Магасю, вона мене не відпускає. Магазику, дай зніми мене з цієї швабри, поки в мене ніс не виріс. Полетіла начебто. Годі, більше не літаю. До казки на гостини. Oh.
футбол по ящику. Я в кохання пташині крила, не зловиш ти його ніяк. Ось, милий мій, довіку я його. Тоді не діставайся ти нікому. Зачекай! Ти ж не встиг побачити найцікавішого! Там такий підтекст і надзавдання! А також як і чарівна сила мистецтва! Ура! Зараз подивимося! Точно, як у моїй касті. І навіть більше. Тепер, щоб правду життя відновити, ну, потрібно той, оцей же. Ну, словом, цілувати їх треба. Усіх. Доведеться. Треба. Ви капелюшка мого не бачили? Я капелюшка загубила, не знаходили? Красно, дякую. Thank you.
Хлоп'ята, дивіться, як я можу. Ох, і жаховище. Ой, хлоп'ята, стривайте, куди це ви? Ви капелюшка мого не бачили? Чорненький такий. Мерсі. Михасю, ти поглянь, який у мене капелюх магічний з'явився. Чарівнича! Та годі, вже годі! Ми з ним тут швидко дамо лад! Порядок. Бачиш, яке це страховище корисне? А ти, мого капелюха, полохав. Перепрошую, але це мій капелюх. Знайшовся. Мій ти капелюх затамуй дух. Це мій, не віддам. Ні, він мій, це я його загубила. А я знайшла. Ех, а моє дитятко також десь загубилося. Бачу, ви спантеличені. Дозвольте, я допоможу. Мерсі. Бо
Бувайте здорові! Хай щастить! Прилітайте знов! Із капелюхом! Гуля хороший. Ходімо, Гуля, погуляємо. Мухасю, ми з Гулею нагулялися. До тебе в гості ненадовго. Михасю, як тобі не соромно гостей викидати? Повернувся! Ой, а Гуля мій голодний. Михасю, гостей треба пригощати. Не поспішай, пережовуй. Гостей треба розважати. Давай фокуси. Thank you.
Спи, моя радість, засни. Михасю, ти вже не спиш ще? Ну що за день? Усі лягли і сплять, а як ні, то дрімають. Може, і мені у сплячку завалитися? Та чесно, ну ти ж знаєш, яка я стаю зразкова, коли сплю. Час у сплячку діткам укладатися, а ведмедям дружно милуватися. Мишко, я ж зубки свої не почистила. Михасю, мені б водички попити. Ну все, до сплячки готова. Що ж це? Ну, як же ж це? Ну, ти розумієш? Подушка маленька, маленька і цеєчки, горбкувата. Мишко, а тепер розумієш? Ковдра якась трохи холодненька. Жорсткенький матрац. У сплячку до весни і без мультиків. Ну гаразд, гаразд, тобі видніше. А в тебе скажи, як заснути виходить? Навчив би мене, поділився б корисним досвідом. Оце я розумію. Впадання у сплячку. По-науковому, по-правильному. І гоп, один. І тепер друга, і ще разок, і ще один разок. Михасю, а можна, щоб вони з номерками були? Інакше я з рахунку збиваюся. Ура! Мишко! А ще прізнокольорові можна? Ура! Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, ти що з краю візьме вмить. Почнете лиш уяви танцювати з вовком ви. Баю, баю, бай, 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 баю, бай. Дощ, музика лунай. Бай, бай, баю, бай. Баю, шубі-дубі, бай. Бай, шубі-дубі-дубі, бай. Ворушися, не тримай. Баю, баєньки, баю, слухай пісеньку мою. Баю, баю, стрип та скок, ради вовче діточок. Скачуть вівці на траві, скачуть мрії в голові. Баю, баю, бай, бай, бай. Бай, бай, баю, бай. Дужче музика лунай. Бай, бай, баю, бай. Баю, шубі-дубі, бай. Баю, шубі-дубі, бай. Ворушися, не дрімай.
Баю-баю, де ж ті сни? Щось знайдуть до нас вони. Ти, я бачу їх на край, тож тепер не нарікай, що виспівують вони. Баю-баю, баюшки. Баю-баю, бай-бай-бай. Михасю, тут цифри кудись порозлазилися. Свято врожаю. Бал маскарад. І мені теж свята не вистачає. Ура! Зараз влаштуємо свято. А це буханчику, коли всі святкують у костюмах. Чудо! Фокус-покус! Чудо! Треба влаштувати чудо! Я така вся феєрична! О, попелюшка! Thank you.
дня. Зорі, наче сніжинки малі, усміхаються нам отдалік, а дива вже готові піти по землі, бо новий наближається рік. Буде музика всюди дзвінка, голосніше лунатиме сміх. Знову хтось подарунки дістане з мішка і для тебе, і друзів твоїх. Ой, яке все гарнюще! Упаде ще одна зірка, загадай бажання, а я по мишка. Мишко!
Вічна музичка. Він виконує бажання, і звучать навкруг вітання, і братишні. Це все чи що? Хай бразий ростанок мовлі, хай допати за кого. Отак вже веселіше. За вітром у слід, що до кого було забути. Якщо зробити ще швидше, тоді буде ще веселіше. Михасю, привіт! Ходімо швидше! Я тебе з новим другом познайомлю! Михасю, знайомся! Сніговик! Схоже, він не веселий через те, що я музику його ненароком зламала. Ех, я б його розвеселила, от тільки б музику дістати. Сюрприз, сюрприз. Фабрика.
Корм для птахів. Фарби. Потривожити завжди можна. Ой, і звідки до нас такого гарненького зайчика завіяло? Ну, що за діло? Кажи швидше. От так всі фарби взяла і віддала. А я свій шедевр чим живописати буду? Оце так сюрприз! А ти загадковий. Бери, звісно, все, що потрібно, але за однією умови. Не стукати. П'яточка, а в нас для вас сюрприз.
Сюрприз штука непередбачувана. Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукай